У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про безпеку та правопорядок в громадах, які мають забезпечувати поліцейські офіцери громад. Наразі в 28 громадах області працюють 40 поліцейських, і їх кількість до кінця 2024 року має збільшитись. Детально про реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади» розкажемо за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні вівторок, 24 вересня, і це 944-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 20 вересня в селі Рівне Чорноморської громади запрацювала поліцейська станція. Загалом на території Миколаївщини вже відкрили 31 поліцейську станцію, три з них у вересні цього року. З нами на прямому зв'язку начальник сектору взаємодії з громадами Головного управління Національної поліції Миколаївської області Олександр Козловець. Вітаємо! То як попри війну вдається реалізовувати проєкт? Загалом сьогодні на території Миколаївської області працюють 40 поліцейських офіцерів громад, які несуть службу в 28 територіальних громадах області. Вказані поліцейські щоденно забезпечують правопорядок на території своїх громад, вживають заходи щодо попередження та виявлення правопорушень. Зокрема, в поточному місяці було відкрито додаткові 3 поліцейські станції на території Костянтинівської, міського Погорілівської та Чорноморської територіальних громад. І відповідно до виконання своїх обов'язків приступили поліцейські офіцери даних громад, які також були забезпечені службовим автотранспортом для того, щоб належно виконувати свої обов'язки. Загалом по області вже функціонує 31 поліцейська станція в різних територіальних громадах, і вже є додаткова домовленість щодо додаткового відкриття ще 44 поліцейських станцій. Це саме по тим громадам, які вже долучені до проекту і відповідно вживаються відповідні заходи щодо реалізації проекту на їх території. Що стосується подальшого розширення проекту, то в наступному місяці планується випуск ще 8 поліцейських, які закінчать навчальний курс відповідний, та потім повернуться до своїх громад для подальшого несення. Це поліцейські з обслуговування Арбузинської, Баштанської, Леснянської, Пожанівської та Снігоївської територіальних громад. Також триває конкурсний відбір ще на 28 посад поліцейських офіцерів з обслуговування 16 територіальних громад. В цьому місяці завершуються відповідні конкурсні етапи, і ті поліцейські, які успішно пройдуть конкурсний відбір, в наступному місяці направляться для проходження навчального курсу, після завершення якого відповідно приступлять до виконання своїх обов'язків в територіальних громадах. Також працюємо над розширенням географії проєкту та його поширенням в тих громадах, де поки що проєкт не реалізується. Громади надають активну підтримку в реалізації проєкту, тому що питання безпеки на сьогодні досить актуальні, в тому числі і на території громад, населених пунктах громад. Тому проект розвивається, і вже до кінця цього року очікуємо суттєве збільшення кількості поліцейських, які будуть нести службу в територіальних громадах. Зокрема, плануємо, що кожна територіальна громада, наприклад, Вознесенського району, до кінця цього року вже матиме свого поліцейського. Якщо говорити про 52 громади, то скільки із них є в проєкті, ну, на різних стадіях, скажімо, реалізації цього проєкту? Поліцейські офіцери громади несуть службу у нас в 28 територіальних громадах, тобто це ті громади, де вже відкрито поліцейські станції, де відібрано поліцейських, які пройшли відповідний конкурсний відбір і навчальний курс. Загалом підписані меморандуми про співпрацю та партнерство з 39 територіальними громадами, які виявили бажання долучитися до проєкту. Із тих громад, які ще поки так до проєкту не долучилися, які основні аргументи? Слід зазначити, що реалізація проєкту потребує значної підтримки з боку громад, у тому числі у облаштуванні поліцейської станції з робочим місцем для одного або декількох поліцейських, в залежності від кількості населення громад. Це також підтримка в плані придбання пального для службового транспорту та самого службового транспорту. На жаль, в деяких громадах дуже великі кошти йдуть на вирішення інших проблем. Це може бути облаштування сховищ, це може бути також і ремонт навчальних закладів.
Тому досить активно співпрацюємо із міжнародними організаціями, зокрема в цьому році отримали підтримку з боку програми розвитку ООН щодо облаштування поліцейських станцій на територіях, які були деокуповані або знаходилися на лінії фронту. Тому шукаємо різні можливості, не лише, скажімо так, залучення фінансів із місцевих бюджетів, але і підтримка з боку міжнародних організацій щодо реалізації проекту. На сьогодні поліцейські офіцери громади, зважаючи на воєнний стан, виконують багато функцій, які не властиві, скажімо, їхній посаді. Які це, зокрема, функції? Загалом слід зазначити, що поліцейські дуже активно співпрацюють із представниками громад, з різними службами громад, тому вони активно залучаються до виконання різних заходів, наприклад, доставка гуманітарної допомоги до сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також проводимо навчання поліцейських і вже декілька груп закінчило навчання з питань поводження з вибухонебезпечними предметами і, відповідно, стали інструкторами та проводять, відповідно, роз'яснену роботу в своїх громадах з мешканцями громади, як дорослими, так і з дітьми, щодо правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Адже Миколаївщина залишається областю, яка є однією із найбільш забруднених саме такими вибухонебезпечними предметами. Як оцінюється, які критерії оцінки ефективності роботи поліцейських офіцерів громади і що показує аналітика? Там, де вони працюють, рівень правопорушень знижується? Основними критеріями оцінки роботи поліцейських є, по-перше, рівень довіри до поліцейського з боку громади, як до поліцейського, так само і до Національної поліції в цілому. Це також реалізація різних безпекових проєктів спільно з представниками громади і загальний стан правопорядку на території громади. Зрозуміло, що якщо поліцейські знаходяться постійно на території громади, якщо вони постійно доступні для мешканців громад, вони мають час також на проведення різних профілактичних заходів, і відповідно ми бачимо, що в тих громадах, де поліцейські знаходяться на постійній основі, рівень звернень від громадян, він є набагато нижчим, тому що дуже по різним питанням, особливо що стосується надання якихось консультацій, тепер громадяни звертаються безпосередньо до свого поліцейського, а не на лінії 102. Тому бачимо, що кількість і правопорушень, і кількість звернень громадян значно знижується на територіях, де працюють поліцейські офіцери громади. Начальник сектору взаємодії з громадами Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександр Козловець телефоном долучався до нашого етеру. Від нього ми почули, що в Миколаївській області 39 громад з 52 підписали з Національною поліцією меморандум про співпрацю та партнерство щодо реалізації проєкту «Поліцейські офіцери громади». Костянтинівська територіальна громада підписала меморандум ще до повномасштабного вторгнення у січні 2022 року. У вересні 2024 Костянтинівська громада стала однією з трьох громад, де відкрили поліцейську станцію і де почав працювати поліцейський офіцер громади. Ось що розповів нам телефоном голова громади Антон Паєнтко. Слухаємо. До цього проєкту поліцейські офіцери громади ми вже давно долучилися. На сьогоднішній день ми вже пройшли перший етап. Тобто один офіцер громади вже офіційно працює у нас в громаді. Офіційне відкриття було на минулому тижні у нас. З боку громади що було зроблено? Ми відремонтували приміщення. Приміщення дуже гарне. В приміщенні є вся оргтехніка, меблі. Одним словом, всі умови для роботи офіцера громади зроблені і умови дуже гарні. Керівництво поліції, в свою чергу, надало вже транспорт офіцеру громади. Ми від громад провели фінансування і забезпечили пальним, щоб офіцер громади міг успішно працювати. Взагалі це дуже корисний проект, особливо для нашої громади. Справа в тому, що ці офіцери громади будуть працювати тільки на громаду Костянтинівської нашої сільської ради. Це дуже важливо для нас. А взагалі яка територія громади? Слуговий буде 12 сіл, це
10 тисяч населення. Як я вже сказав, в перших ця громада вже працює. На другому етапі вже пройшли відбір ще один претендент. Він має пройти навчання. Ну і так по всім розрахункам, десь через 2-3 місяці він також приступить до своїх обов'язків. Ну і тоді ми вже розіб'ємо ті всі населені пункти, які в нас в громаді, буде конкретно кожен з цих громад за свою територію відповідати. Ну, але вони працюють пари, звичайно, і знову повторюсь, працюють тільки на території нашої громади. Тобто ви забезпечили приміщення, а автомобіль – це від управління поліції? Це управління поліції забезпечило автомобіль. Ми надали пальне для цього автомобіля. А для того офіцера громади, який прийде пізніше, теж буде окремий автомобіль? Абсолютно так, да. Він буде забезпечений знов-таки автомобілем. Ми забезпечимо пальним його, щоб вони успішно могли працювати. Вже на даний час облаштовано 2 робочі місця, там є вся техніка для них, 2 кабінет для прийому. Ну, взагалі там умови дуже гарні. Які проблеми на сьогодні є на території громади в плані безпеки? І що ви сподіваєтесь отримати від роботи поліцейських офіцерів? Ну, ці проблеми, їх дуже багато, ви розумієте, що таке в сільській місцевості. Ну, раніше нас обслуговували дільничі інспектора, але якщо територія була в одного дільничого інспектора, там на 20-30 сіл, ну, розумієте, він просто фізично не міг доїхати. А проблем дуже багато. Це і на побутовому там є якісь сварки. Проблем дуже багато в плані дорожнього руху. Треба мобілізувати дорожну поліцію, збиратися. На сьогоднішній день оці всі повноваження в поліцейського, вони всі будуть. І що стосується дорожнього руху, щодо для профілактики якихось там порушень. Ну і зараз в них розписані дні прийоми в кожному Страстинському окрузі. Вони працюють по розпису, люди це знають. Є прямий зв'язок просто громади з цими офіцерами поліції. А внутрішньо переміщені особи є в громаді? Ну, да, на сьогоднішній день нас біля 3000 внутрішньо переміщених осіб на нашій території громади. Віра Єфоймець-Романченко до того, як стала поліцейською офіцеркою Костянтинівської громади, працювала в патрульній поліції Миколаєва. І хоч робота подобалась, хотіла працювати саме у сільській місцевості. Тому й подала документи на конкурс. Свою мотивацію пояснює так. Пряма мова далі. Саме основне – будь-яка проблема вирішується на місці із самого її початку. Тобто поліцейський офіцер громади має можливість завадити правопорушення, провести профілактику. А якщо воно вже сталося, то він може допомогти цій родині або ж цій людині вийти із того становища, в якому вона стала. Це повна робота, починаючи від індивідуальної профілактики до колективної профілактики. Тобто від початку до самого кінця веде саме поліцейський офіцер громади. Адже він знає дану людину, знає саме фактори, які впливали на вчинення будь-якого правопорушення і може допомогти їй уникнути в подальшому вчиняти правопорушення. Скажіть, поліцейський офіцер громади, як правило, живе на території громади. Ви теж живете на території Костянтинівської громади? Поки я не проживаю на території Костянтинівської громади, я проживаю поруч в місті Нова Одеса. Це за 10 кілометрів від моєї громади, 10-15 кілометрів. Але в будь-який час я можу бути на громаді. Але в майбутньому, я сподіваюся, якщо все буде добре, все-таки я буду мешканцем цієї громади. Те, що я не проживаю на території, не завадить мені повністю тут працювати, віддавати, як говорити, себе і свій час роботи. У підготовці до поліцейських офіцерів громади, що, на ваш погляд, найважливіше було? І чи достатньо було підготовки? Ну, ми проходили навчання на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Так, підготовка доволі така потужна. Тренера ті на високому рівні, адже саме ця підготовка була підготовлена українськими та міжнародними експертами з правоохоронної діяльності. Я дуже задоволена цією спеціальною підготовкою. Я дізналась дуже багато нового, як правильно реагувати у різних ситуаціях. Тактична підготовка на високому рівні, методи контраварійного кермування – це те, що необхідне, просто необхідне поліцейському. Розвили навички активної діяльності, також там дуже багато всього нового. Кваліфіковані інструктора надають багато інформації доступно,
і корисно. Як ви знайомилися з громадою, які ви для себе бачили питання проблемні, над якими вам потрібно буде працювати? Знайомство з громадою розпочалося зі знайомства все-таки з головою і з всіма комітетами, з депутатами. Потім я вже розпочала знайомство з населенням. Самостійно виїжджала, спілкувалася. Люди доброзичливі, вони розповідають про проблеми. Наприклад, в сільській місцевості дуже велика проблема, навіть не проблема, а всі акцентують увагу на мототранспорт, на керування неповнолітніх мототранспортом, на керування без шлему, наприклад, на підвищення швидкості, на такі порушення правил дорожнього руху. Відразу вже було мною прийнято рішення, профілактична бесіда з неповнолітніми, що я зараз і роблю. Тобто відвідую школи всі на громаді, в мене там 7 шкіл, здається. Знайомлюся, дітки дуже потребують інформації. І вже от на сьогодні, я можу сказати, є перші позитивні результати. Сьогодні голова Баловненської громади розповіла мені про те, що проблема з мототранспортом вже майже вирішена. На вулицях зменшилося неповнолітніх, які керують. Адже були проведені бесіди не тільки з самими дітьми, а й відвідування батьківських зборів, де батькам було доведено правові аспекти, яке порушення, як кваліфікують, які штрафні санкції. Тобто правова освіченість громади дуже корисна в попередженні правопорушень. А взагалі з якими питаннями до вас приходять? На що скаржаться? Ну, взагалі-то, щоб геть скаржилися прямо так, ще поки такого не було. Деколи зверталися з проханням провести профілактичну бесіду з громадянами, які ведуть, скажімо так, нездоровий спосіб життя. Поки так, приходжу, наводжу приклади, розповідаю, як краще, допомагаю, можливо, з роботою, куди звернутися, що є в нас центр зайнятості, де можна знайти роботу, що як мінімум можна звернутися до голови якогось фермерського господарства, де можна знайти роботу. Тобто такі, поки що скарг не було, все, що стосується профбесіди. Тобто є людина, яка до якої можна звертатися і... Так, принаймні... по будь-яким проблемам, з будь-якими питаннями. Деяким людям просто потрібна правова оцінка, наприклад, якогось там їхнього майбутнього діяння. І я їм розповідаю, як от так не можна, а так краще зробити. Направляю їх в русло законодавства, щоб не було ніяких порушень. А рівень правопорушень який в громаді? Мною зафіксовано, ще не було правопорушень. Ось надійшли матеріали від ВП номер 6 про дрібну крадіжку. Зараз буду з'ясовувати всі факти. А так, в принципі, більше не було нічого. Довіру відчуваєте від людей? Ну, за місяць роботи довіру я почала відчувати тільки саме зараз, коли вже люди побачили якісь результати саме профілактичної моєї діяльності. Тобто, вже вони вітаються на вулиці, підходять, десь дякують, десь звертаються. Ну, ось так. На початковому етапі поки так, ну, з осторогою сприймали нову посаду. Вони не знали, що я, для чого я тут. Але під час спілкування, з'ясування, пояснення, для чого я в громаді, все стало на свої місця. Люди почали потрошечки, потихенечку довіряти, звертатися з особистими питаннями. Ну, головне, своєчасно реагувати на проблеми людей. Це і є довіра населення. І запобігати вчиненню правопорушень – це найбільше. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.